Стосовно зняття статусу інвалідів війни, кільком слов'янцям маємо пояснення управління праці та соціального захисту населення. 2012 року спеціалістами слов'янського управління проведено перевірку правильності нарахування пільг інвалідам війни. За підсумками, виявлені особи, які, за словами заступниці начальника слов'янського управління праці та соціального захисту населення Любові Кошової, не мали права на статус інваліда війни. Це колишні військовослужбовці, які отримали інвалідність під час несення служби. Все эти военнослужащие получили травмы при исполнении воинских обязанностей. Например, на кухне в наряде, когда у чайника ручка оборвалась, и человек получил сильные ожоги. Были случаи, когда человек вышел на ступеньках военкомата, споткнулся и получил травму, перелом ноги. І також інвалідність була прирівняна до інваліду війни. Отже, згідно зі статтею 5 Закону України про статус ветеранів військової служби, вони мають право отримувати пенсії та пільги як ветерани військової служби, а не ветерани війни. Установлення статусу лицам, которые стали инвалидами впоследствии травмы или заболевания, полученных при выполнении обязанностей воинской службы, и которые не принадлежат к вышеперечисленным категориям лиц, есть безосновательными. На жаль, зміна статусу з ветерана війни на ветерана військової служби зменшує і розміри пільг у два рази та пенсії колишніх військовослужбовців.